«Ой, дякую!» – прокриктав він. «Зараз відсапаюся. Старість – не радість!» Помалу дід віддихався і знову запитливо подивився на мене. «То що, кажете, живи ще, мій давній друзяка? Може, ще й по лісах лазить?» – запитав дід. «А як же лазить? Ще й досі спритно. Навіть декому з молодших фори дасть», – відповів я. «А я от більше у хаті сиджу. Бракує вже сили». Він схилив голову на бік і подивився на мене. «Я хочу розпитати вас про одну давню історію», – почав я. «Антонович радив звернутися до вас, адже ви живете в селі ще зі старих часів, пам'ятаєте людей. Був тут у вас такий Антін Гаркуша. Чи могли б ви розповісти мені про нього? Особливо про те, що сталося з ним останнім часом». На дворі збирався перший весняний дощ. Низькі хмари укрили все небо, і в хаті ставало дедалі темніше. Але я відразу помітив, як змінилося обличчя старого, коли я назвав це ім'я. «А чому ви цікавитеся цією людиною?» Після невеличкої паузи спитав він, пильно до мене придивляючись. Замість відповіді я витяг із сумки розібрану рушницю. «Я купив її близько півроку тому», – сказав я, зібравши рушницю та поклавши на стіл. «Кажуть, що раніше вона належала йому». «Ну, я вам того не можу сказати», – він без зацікавлення подивився на рушницю. «Якби я був мисливцем, то можливо, а так вони всі для мене однакові». Старий провів рукою по стволах і замислився. «А ви вірите в Бога?» – несподівано запитав він. «Не знаю», – розгубився я. «Ніколи над цим не замислювався». «От і я починаю сумніватися, коли згадую про Антіна». Я мовчав і чекав. «Той Гаркуша був дияволом у людській подобі. Якби зібрати все зло, що понароблював за життя, то він би втопився в ньому. Страшна була людина. І за страшних часів довелося йому з'явитися. Скільки людей за нього вислали, і скільки там загинуло, скільки малих дітей лишилося сиротами». Старий знову замовк. Видно було, що йому не хотілося розповідати про це, ще раз ворушити минуле. «Брати мої рідні так само поїхали по етапу. Тільки їх і бачили. Хто зна, мо й тут він свою руку приклав. Ходили такі чутки. Свого часу не схотіли вони бути йому посібниками в одній справі. Може, й помстився, а може, й непричетний. Мене тоді і не було в селі». Старий сидів тут переді мною, спершись на стіл, опустивши низько свою сиву голову, але перебував зараз десь дуже далеко, напевно, у тих роках. Та найбільше дісталося від нього Петрові. Жив колись тут такий Петро Гончарук. Не чули часом? Дід зиркнув на мене з-під лоба недовірливо, наче я мав обов'язково про це чути. «Ще за старих часів служили Гончаруки в Лодзінського, а це все були володіння польського графа Лодзінського, лісничими. І дід його, а потім і батько,
і Петро все тягався по лісах слідом за батьком. А того разу старий лісничий був у лісі сам. І на ніч додому не прийшов. Тільки наступного дня знайшли його на галявині мертвого, застреленого з рушниці в притул. Темна була історія. Граф і слідчих з воєводства викликав, але нічого те слідство не вислідило. Навіть і на того ж Гаркушу думали. Був він сильним шкідником у графських лісах. Ставив петлі, капкани. Не раз ловив його лісничий на гарячому і дуже його ненавидів отой Гаркуша. Ну, казали, не було його вдома в той час. Але знайшлися свідки. Двоє підтвердили, що сиділи разом у хаті. Мовляв, цілий день горілку дудлили. Так і відпустили його ні з чим. Вигадали таке, ніби лісничий сам застрелився. А люди потім казали, що Гаркуша їх намовив. Отих двох. І хто ж його знайде тут правда, де вигадка? Старий знову замовк. Отож, я й кажу, лишився Петро сам. І взяв його Лудзінський також лісничим. Хлопець і голову мав на плечах, і ліс знав, як свій дім. Його батько графу добре послужив, отож зостався він, як то кажуть, при добрій справі. Була в нас тоді в селі одна дівчина, до якої Петро почав ходити, яка, як на гріх, Гаркуші також сподобалася. Ну і, звісно, як у таких справах буває, стали ворогами. А Галя, царство їй небесне, добра була дівчина, гарна та щира душею. І не дивно, що саме Петра собі обрала. Ну, так воно мало бути. Дід зітхнув і за хвилину продовжував свою сумну розповідь. І багато хто ще потім пропав. А от Гаркуша, той швиденько втямив, як треба жити з новою владою. Та що говорити, ви, чоловік грамотний, повинні знати, як тоді воно було. Тепер он пишуть, реабілітують. Дід криво посміхнувся. У сусідньому селі гарнізон стояв. До нас тоді часто НКВД-сти приїжджали. І таке робилося. У декого все відбирали, а декого й самого забирали. Ото з тих часів і почали всі боятися Гаркуші. Говорили пошепки, що то його рук діло, що нібито він з ними співпрацював. Винюхував та складав наклепи всілякі. Навіть говорити боялися. Не забув Гаркуша й про Петра. Все в нього забрали. Казали, що Гаркуша й собі багато чого привласнив. Але всього він забрати не зміг. Галя вийшла таки за Петра. Бідували вони чорно. Аж тут і війна. Таке заварилося. Петра у 41-му забрали на фронт. І цього ж року взимку спалив Гаркуша його хату. Ну, так люди казали, хоч ніхто і не бачив. А жінку з малою дитиною застрелили.
А він, Гаркуша, як німці вже йшли, то зник кудись. Аж потім по війні з'явився. І ніхто не знає, де був. Тільки раз і бачили його в наших краях. Якраз тоді, взимку, коли з Гончаруковою сім'єю оце сталося. Тому й думали на нього. А так ніхто не бачив. Та чи тільки з ними таке лихо було? Дід важко закриктав, згорблюючись ще нижче. І моїх двоє братів десь спочивають. Очі старого стали вологими, і він все частіше ними кліпав. Йому важко було про таке згадувати. Але потроху дід заспокоївся. «А що ж сталося потім?» – не втерпів я. Старий наче здригнувся від несподіванки. Очевидно, перебував увесь у своїх думках. Він підвів очі і глянув на мене. А потім Петро повернувся в село. По війні вже, і дізнався, що сталося. А тоді його вислали в Сибір. Він відбув табори. Як? За що? Перебив я, збентежений несподіваним поворотом подій, забувши на мить про себе та свої турботи. «Ха, а за що тоді висилали?» – відповів дід запитанням на запитання. «Почав колупати минуле, хотів дізнатися, як усе було. І, видно, таки до чогось дійшов. Запахло декому смаленим. Одного разу нагрянули несподівано до нього з обшуком. Знайшли зброю, нібито незаконну, крадену. Відразу й заарештували його. А як уже заарештовували тоді за таке, то ви самі розумієте. Та й полон німецький йому бідаці пригадали. Казали люди, що то не його зброя. Підкинули йому начебто. Отак, чоловіче, й сталося. Старий знову замовк, відшкрібаючи щось прилипле від дерев'яного столу. Але за якусь мить вів далі. А повернувся Петро з Сибіру років... Та років, напевно, вже з 12 тому. Ну, міг і скоріше, після амністії. Та не поспішав у рідні краї. Напевно, важко тут було йому з думками та спогадами. Та все ж таки повернувся. І Гаркуша його вбив. Підстеріг у лісі і застрелив. Гончарук таки щось знав. І той виродок його боявся. Він, як повернувся Петро, то все наче якийсь зачумлений був. Або лісом ходить, або на подвір'ї сидить. Щоправда, того разу знайшли, хто вбив. Судили його. Але більше Гаркуші в селі не бачили. Може, й досі сидить, як не вмер. Також не молодий уже. А може, й вийшов та вештається де іншими місцями. Такий у нас світ, що у всякій погані легше прилаштуватися. «А ви скажіть мені, часом...» – почав було старий, але так і замовк, не доказавши. «А що сказати?» – перепитав я. «Та нічого. Так, вже й забув, що думав. А взагалі ви з яких країв будете?» «Сам я родом з Хмельниччини, а живу тут уже давно. А що?» «Та нічого. Цікавлюся». І ще з півгодини теревенив мені дід про свої біди, минулі й теперішні, доки я не зрозумів, що нічого більше від нього не доб'юся. А на дворі було темно, наче увечері. Сік дрібний дощ, низькі свинцеві хмари, здавалося,
зависли, зупинилися на місці. Під ногами була чорна кваша. Дід стояв на ганку, спершись на палицю і дивився вслід. А мені тепер бездоріжжям, такою погодою, в яку добрий господар і собаки надвірне. Я зупинився і озирнувся. Старий все ще стояв на ганку. «Діду, а в Гаркуші був пес?» І як я міг забути запитати про це? Тепер я стояв і з завмиранням серця дивився на старого. «Пес?» – здивовано перепитав він. «Пам'ятаю, раніше був у нього якийсь цепний пес, здоровезний, що всі боялися. Якось вночі він почав чогось вити. Чи то, може, з голоду, чи що. Гаркуша вийшов з хати, взяв рушниці та й застрелив його. А тоді ліг собі спати. Спокійно. І лише наступного дня увечері відв'язав та врів викинув». Від цих дідових слів у мене аж засмоктало під грудьми. Що це? Не може бути. Невже я наблизився до суті? Зв'язок ставав очевидним. Це могла бути саме та рушниця, з якої його застрелили. І зараз нею володів я. Прекрасний сюжет. Здоровезний злий пес, застрелений господарем, стає наче закляттям цієї рушниці і переслідує усіх, хто володіє нею. Краще, ніж собака Баскервілі. Хоч бери і починай писати. Я сам не розумів, як прорізався в мене цей недоречний гумор. Напевно тому, що навіть після знайомства зі Світланою та введення в курс нематеріальних справ я не міг уявити собі таке. Не міг уявити зараз, коли на дворі день, а поруч зі мною людина. А що я скажу за кілька годин, коли настануть сутінки і я опинюся сам? А який був той пес? Чорний? Еге, чоловіче! Він поблажливо усміхнувся до мене, наче до дурненького. Хіба б я таке пам'ятав? Тут уже не годен згадати, що вчора робив, яка зранку кістка боліла. Але за пса чи йогось ще й 100 років тому. І я похляпав болотом до шляху. Колись ця дорога була кам'яною, а зараз з неї стирчали лише поодинокі горбки, вимиті дощем серед слизької багнюки. Нею я й сунув, невесело переставляючи ноги, зайнятий такими ж невеселими думками. Точніше, думок, власне, не існувало. Голова сповнилася якимось сумбуром. Перед очима мерехтіли оті відмиті камінці, і я ніяк не міг сконцентруватися на чомусь конкретному. Думати про все зразу не виходило. Потім я знову зациклився на Гаркушиному псові. Чи був він чорний? Страшний та злий – це збігалося. Але чи був він чорний? Ну що мені тепер, ходити селом і випитувати в людей, який пес був у Гаркуші 50 років тому? Та на мене ж дивитимуться, як на дурня. А найголовніше, цього ніхто вже й не пам'ятає. От якби з'ясувати, чи у ті часи моя рушниця вже належала Гаркуші, чи могло так статися? Не виключено. Адже вона зроблена 1907-му.
Але чи реально, щоб приблизно від 40-го і майже до 80-го року вона належала йому? Які були часи, все з ніг на голову. Та й його, напевне, кидало туди-сюди країною. Щоб він мав змогу зберігати її в себе увесь цей час? Мало ймовірно. Хіба б поклав у якийсь сховок? А як про це дізнатися? Якби з'ясувалося, що рушниця та сама, а пес справді був чорним. Господи, та яке це має значення? Чорний, не чорний? Та він вже здох. Здох давно. Мертві пси не ходять і не лякають живих. Що він, зомбі? Дурниці. Витівки шизонутих письменників для недалекої аудиторії. Для тих, хто нічого не робить і казиться з нудьги, бо немає таких проблем, як я. Порядні думки не приходили. Відключитися ж від тих, що були, теж не вдавалося. Біля виїзду на шосе росли дві липи, під якими покосився напіврозвалений хрест каплички. Тут я й мав покірно живитися надією, що над'їде, можливо, якась вантажна машина. Всі мої зусилля залишалися марними. Поїздка не просунула мене ні на крок уперед, лише з'явилися якісь нові нісенітні припущення. Я знову бився лобом об глуху стіну. Ніяких проблисків, ніяких нових ідей. А скоро вечір. І думки про нього, як і вчора, як і позавчора, як і багато-багато днів, були чорними, як ті хмари. Раптом згадка про пса опанувала мною. І ноги самі зупинилися. Знову це враження. Враження чогось давно забутого, знайомого. Ну, справді, щось таке вже було. Мабуть, з кимось. Якби зі мною, то, напевне, я б пам'ятав. Та що ж це таке? За ким уже ходив чорний пес і що за пес? Це відчуття стало набагато гострішим і чомусь саме тепер, після розмови з дідом. Я ось-ось повинен був щось таке пригадати. Напевно, дід зачепив якусь близьку тему, і в мене виникла асоціація чогось раніше відомого. Ні, це станеться. Станеться випадково. Я безперечно згадаю. Шкода тільки, що згадка ця виявиться чимось несуттєвим, позбавленим будь-якої користі. Втім, доведеться ще не один день помучити свою пам'ять. Відчуття чиєї присутності за спиною з'явилося несподівано. Все похололо всередині. Я озирнувся. Те, що мені довелося побачити, було понад мої сили. Він стояв біля мене. Його чорна звалена шерсть настовбурчилася на загривку, в напіврозявленій пащі жовтіли ікла. На його грудях було щось таке, наче пошматована видерта шкіра. І дивлячись на це, заглядаючи в його чорні діри, я стояв як паралізований. Від ніг до думок. Не годен ні ворухнутись, ні осмислити те, що бачу. Я був приречений. Приречений стояти один на один із ним на цій безлюдній розбитій дорозі,
якою він і далі гнав мене в глухий кут, у безвихідь. Скільки це тривало, невідомо. Спам'ятатися мені вдалося лише від гуркоту мотора над самим вухом. Я, мов зачарований, подивився на дверцята самоскида, що відчинялися переді мною, і зловив на собі здивований погляд водія. Здавалося, на сьогодні мої пригоди нарешті скінчилися. Та замість полегшення від розуміння цього відчувалася якась байдужість. Я не міг більше пручатися. Хай не сьогодні, хай навіть не завтра, хай післязавтра чи в який інший день, ця відстань між нами ще більше скоротиться. І тоді він увійде до хати, сюди, до мене, і сидітиме навпроти, за один або два кроки, або й просто поруч, так, що можна буде простягнути руку і... А може, її навіть не треба простягати? Що тоді буде? Ні, я не дійду до цього. Щось повинно статися швидше. Щось таке, що позбавить мене цієї миті, якої я загину або збожеволюю від жаху. Тільки що? Наприклад, якщо прикласти стволи моєї славнозвісної рушниці до чола, а великим пальцем руки натиснути на спуск, я навіть не встигну зрозуміти, що сталося. За якусь мить, ні, за тисячну миті, я вже не матиму чим розуміти. Моя голова розлетиться по стінах. І відійдуть у небуття всі жахи. А на рахунку цього Зімсона буде вже двоє людей. До яких думок я дійшов? Я струсив головою, яка ще трималася на місці, хоча й працювала з натяжкою. А що б сказала зараз Світлана? У пам'яті спливло її спокійне обличчя, яке ставало дедалі приємнішим. І чому мені не пощастило зустріти таку жінку просто так? Не через усі ці привиди і усіляку там містику. Але цього не судилося. А що вона могла мені сказати? Все те саме. І я відчув небажання турбувати більше цю доброзичливу, порядну і дуже приємну мені жінку. Ну, чим могла тепер вона допомогти? Збудити якісь додаткові сили? Щоб я ще трохи потріпався? Я поставив на стіл чашку, з якої щоранку пив чай, і налив повну повінця горілки. А що я міг ще зробити? Як сховатися від пса? Від думок? Від себе самого? Як ще я міг втратити здатність щось відчувати, хоча б тимчасово? Але зранку... Ай, ранок принесе мені слабкість, нудоту, головний біль і нову безвихідь. Я зробив лише два великі ковтки і, не роздягаючись, ліг з надією на швидке забуття. Та сподівання виявилися марними. Я крутився на ліжку, наче в'юн. Не міг знайти собі місця. Так само перекидалися думки в моїй голові. Там також було все шкереберть. Повний безлад і ніякої перспективи. Серце тіпалося шалено, віддаючи десь аж у скронях. Простирадло на ліжку зіжмакалося і ставало вологим. Було ясно, що спати сьогодні не доведеться, хіба що аж під ранок. І скільки мене ще годин, за якою вдасться задрімати? Я сів, притулившись спиною до стіни і заплющив очі.
Тільки пес безроздільно володів зараз моєю свідомістю і робив з моїми думками все, що хотів. Хоча, власне, ніяких конкретних думок на той момент у мене вже не лишилося. Хаос. І на його тлі незрозуміле, нав'язливе відчуття. Якби не воно, я був би близький до того, щоб припинити всілякі потуги і віддатися на милість долі. Нехай буде, що буде. Оте відчуття, яке з'явилося так несподівано, не дозволяло остаточно скласти руки та заплющити очі. Воно спричиняло ефект маленької тріски, що потрапила попід шкіру. Її часом навіть не видно оком, втім забути про неї важко. А з будь-яким необережним рухом вона неодмінно нагадує про себе. Так було і з отим відчуттям. Та попри всі мої зусилля, згадати щось конкретне не вдавалося. Але ситуація, коли за кимось іншим уже ходив якийсь чорний пес, здавалася до болю знайомою. І тепер ця проблема, я відчував, уже готова посісти мало не основне місце. Не знаю, як сталося, що я не згадав про неї під час розмов зі Світланою. Щоправда, тоді вона не була для мене настільки гострою. Так, лише дрібна неважлива обставина. Та хіба можна визначити, що тут важливе, а що ні? Мені так припекло, що хотілося побачити Світлану просто зараз. В успіх! Не виключено. Що ж, в такому разі, пробач, Світлано. Вона як жива була зараз переді мною. Спокійна й проста. Провалюючись у рятівний сон, я спробував таки зняти з неї окуляри. Це не вдалося, адже я бачив її в такому вигляді лише один раз. Уперше я стояв перед цими дверима такої ранньої години. Хвилювання несподівано вщухло. А яким сильним воно було тоді, коли я, зійшовши з приміського, прямував до мікрорайону, де жила Світлана. Місто прокидалося. У повітрі ще відчувалася нічна морозяна свіжість. А яскраве вранішнє сонце, щойно піднявшись над дахами будинків, дарувала свої перші ласкаві дотики вікнам, балконам, лоджіям, нагадуючи, що таки йде до літа. Тут, у місті, де кожен день неодмінно насичений тиснєвою, гамором та пилюкою, краса ранку відчувається особливо гостро. Я натис кнопку дзвінка. За якийсь час почулися кроки, і двері розчинилися. Вона вже не спала. Мені навіть здалося, що відчиняючи двері, Світлана вже знала, що це я. Вона мовчки відійшла, пропускаючи мене, і аж потім привіталася. Ніякого натяку на здивування. Лише той самий запитливий, дещо стурбований погляд крізь окуляри, до якого я встиг так звикнути. «А ви щось придумали, не інакше», сказала вона, заводячи мене до кухні. «Сідайте, я збиралася робити каву. Ви не проти?» «Взагалі, я більше люблю чай, а сьогодні чогось...» Вона невдало замовкла і чомусь знітилася. Тільки тепер я зауважу, що на ній ще немає
косметики, а з-під халата виглядає нічна сорочка. «Пробачте», – сказав я. «Це надто ранній час для візиту, до того ж без попередження. Напевне, я надто вам докучаю». «Давайте не будемо про це», – м'яко заперечила Світлана, беручи мене за рукав та підводячи до крісла. «Якщо ви мені докучатимете, я сама вам про це скажу. До речі, за це мене й не люблять. Знаєте, у колі моїх знайомих я маю репутацію досить безцеремонної людини. Тому можете не боятися створити мені якісь незручності». «То що там у вас?» «Б'юся об заклад. З'явилося щось нове. Ваш вигляд промовисто про це свідчить». «А від вас нічого не приховаєш», – відповів я. «Не заздрю вашому майбутньому чоловікові. Ну, тільки в цьому плані, звичайно». Світлана глянула на мене і усміхнулася, як завжди, стримано самими губами. «Дякую за комплімент. В своєму минулому чоловікові я і сама б не позаздрила. А щодо майбутнього? Зарікатися на майбутнє – дуже невдячна справа. То я готуватиму, а ви розповідайте». Я кивнув. Так навіть було легше, коли вона стояла біля плити спиною до мене. Я знав, що вона слухає уважно і не пропустить жодного мого слова. Я ж не нітився під її поглядом. Більше того, міг навіть роздивитися її зі спини. Мені справді було не до жінок. Утім, навіть те, що я мав зараз розповісти, приємніше розказувати такій жінці, яка стояла переді мною. Це факт. Та розуміючи, що це не зовсім чесно, я відвів погляд і сказав: «Не знаю, можливо, я помиляюся, може, це не має ніякого значення, але мене все наполегливіше переслідує відчуття. Те, що відбувається зі мною, точніше, щось подібне, уже було. Ситуація, коли за кимось ходить чорний пес, мені чомусь почала здаватися знайомою. Я наче чув колись про щось таке, а можливо, читав або бачив у якомусь фільмі. Словом, мене це все сильніше турбує. Воно ніби крутиться десь у голові, і я ось-ось повинен згадати, але не можу. Не знаю, мабуть, це зовсім не важливо, але воно все більше не дає спокою. Що мені робити? А що, як це все-таки мій шанс?» Вона сіла навпроти і подивилася на мене. «Таке відчуття з'явилося в мене після вашого першого сеансу гіпнозу. Раніше, скільки пес за мною лазив, такого не було. І ось, як я познайомився з вами і почав працювати цілеспрямовано, воно зі мною практично постійно. Я повинен це згадати якомога скоріше». «Сподіваюся, тут я зможу вам легко допомогти», – сказала Світлана. «Той самий гіпноз. Зараз ви згадаєте». «Зараз я згадаю». Щось знову несміливо засмоктало під грудьми. Мене чекало ще одне випробування або розчарування. «Що зараз подарує мені ця дивовижна жінка?» «Повна невідомість. Зараз...» Вона повернулася зі знайомим нічником та лампою, і за кілька хвилин перед моїми очима знову попливли хвилясті золоті рибки на м'якому блакитному тлі. Я зробив зусилля. «Не треба», – спокійно сказала Світлана. «Не витрачайте енергії. Зустріньтеся зі мною поглядом. Ми з вами контактуємо через погляд. Тільки через погляд». «Це дуже легко», – вона говорила повільно, і її голос звучав, наче музика. «Не бійтеся,
Розслабте усі м'язи. Не думайте. Пустіть мене. А стан, у якому я перебував, неможливо було передати. Щось близьке до блаженства. Я занурювався в її погляд і хотів, щоб це тривало без кінця. Божественна Світлана. Та раптом я відчув, що все зараз скінчиться. Майнула думка, а для чого це все? Я не хотів її пускати, але вона пролізла до моєї свідомості. Навіщо? Миттю все пригадалося. Її повіки здригнулися, і вона легенько поклала свою долоню на мої. Це довершило ефект. Чарівна аура зникла. Стало зрозуміло, що все вже завершилося. Я через силу проковтнув. Світлана мовчала. «Ну, що?» Ледве зміг вимовити я. Її губи розтулилися. Зараз з них злетить те, що може змінить усе. Або не змінить нічого. Але вони вимовили тільки два слова, які нічого не означали. Точніше, означали повну нісенітницю. «Мішка-шаман», – сказала вона. Я роззявив рота і лупав очима. Більшу дурницю важко було вигадати. «Мішка-шаман». Що це? Напевно, з якоїсь книжки? Але я навіть не пригадував, щоб читав про таке. Можливо, дуже давно? Шамани – це десь у Сибіру, на півно. Моя думка зависла на середині. Мабуть, на якусь мить у мені зупинилося все, не тільки думка. Я схопився руками за стіл, підводячись. Напевно, я зблід, тому що Світлана, злякавшись, також скочила зі свого крісла і схопила мене за руки – а я машинально ступив кілька кроків до виходу, поки зрозумів, що вона міцно мене тримає. «Куди ви?» – схвильовано спитала вона. «Куди ви йдете?» Тільки це запитання примусило мене остаточно отямитися. «Дякую», – сказав я. «Ви зробили диво. Мені треба йти. Мені терміново треба їхати». «Куди їхати?» – нерозуміючо перепитала вона. «До Уренгоя». «Куди-куди? До Уренгоя? Це що, Росія? Сибір? Навіщо?» Але я не міг так просто стояти на місці. Я дізнався усе, що мені було потрібно. Усе, що можна було знати на даний момент. І тепер не міг стояти на місці ні хвилини. Я прагнув діяти. Я мусив їхати до Уренгоя негайно. Але Світлана просто таки вчепилася в мене зі словами, що нікуди не пустить, доки не знатиме, в чому річ. Я не можу. Я не можу сидіти і розповідати байки, тоді як щойно дістав можливість зробити щось для свого порятунку. Пожалійте мене, прошу вас. Мені так довго довелося бути загнаним у глухий кут, і ось нарешті... Та вона й слухати не хотіла. Я майже насильно був засаджений назад у своє крісло. Переді мною з'явилася чашка кави. А Світлана безупинно говорила, не дозволяючи мені вставити навіть слова. Прочатися було важко. Несподівано з'явилася спрага.
Така сильна, що чашку з кавою я випив одним проколтом. Від міцної кави на голодний шлунок навіть закрутилася голова, і тілом розлилася якась легкість. Я відкинувся на спинку і заплющив очі. Літак приземлився в невеличкому аеропорту. Сонячний день був у розпалі. Від довгого польоту ще вібрували зуби і шуміло у вухах. Мені довелося сидіти спереду, ближче до кабіни. Просто переді мною в ілюмінаторі виднівся розміщений на крилі мотор. 2 години сидіння поруч із ним геть відбили в мене слух. «Ану, Юрко, давай залабаємо щось гідне. Поставимо на вуха цю діру, га?» – сказав Андрій, знімаючи гітару, що висіла в нього за плечима. «Диви, що тут робиться!» – а казали «Уренгой, уренгой!» «Та пішов ти», – сказав я. «Відчуваю, що я сам зараз стану на вуха». І треба сказати, я мав рацію. Аеропорт – одноповерхове приміщення, нечисте та шкарадне, яке не мало навіть людських лавок. Просто попід стінами на клумаках сиділи та лежали пасажири, переважно брудні та змучені. Тут же їли, спали. Де-не-де валялися п'яні, відгонило бридким перегаром. Гидка картина. Автобуса довелося чекати понад 2 години, хоча за нього було домовлено наперед. І ось нарешті ми вже трусилися розбитою старою дорогою. З усіх щілин автобуса від цієї трясовиці здіймалася пилюка. Спека нестерпна. Не допомагали навіть розчинені вікна. Але за годину їзди автобус з нашим будзагоном таки заїхав на територію РСУ-10. Це було те, до чого ми так прагнули. Сибір і ударна будова. А разом з тим – романтика та, за нашими мірками, шалені гроші. А днів із 10 ми працювали усі разом на території РСУ. Чого тільки не довелося робити. Розбирали старі цегляні стіни, виготовляли з бетону тротуарні плити, залізобетонні споруди, вирівнювали котловани. Робота була в основному брудна, виснажлива та нецікава. Уявлялося все дещо інакше. Начальник РСУ Анатолій Альфредович Геслинг, виходець з полонених під час ще Першої світової німців, хоча загалом він не був прикрою людиною. Відразу після приїзду наш загін отримав у користування телевізора та 2 холодильники. Швидко вирішилися й інші нюанси налагодження побуту. А одного разу, під час обідньої перерви, він завалився до нашої кімнати, несучи просто на плечі розрубану навпіл коров'ячу тушу, щойно привезену з підшефної ферми. Син директора РСУ Саша Геслинг працював тут же на різних роботах, навчаючись в заочному політехнічному інституті. Одного разу командиру нашого будзагона від старшого Геслинга надійшла пропозиція організувати виїзну бригаду для прокладання електролінії вздовж майбутньої автостради, практично у диких місцях. Бригадиром туди мав їхати його Сашко. Напевно, директор передбачав якийсь особистий зиск, направляючи туди студентів, не надто компетентних у складанні нарядів та проведенні розрахунків. Але умови виглядали явно вигіднішими, аніж на роботі в РСУ, і ми погодилися.
Я попросився до бригади одним із перших. Минуло 4 дні, і наша маленька бригада з 10 чоловік нарешті опинилася на місці. Найближче село було за 6 кілометрів. Щоправда, в інший бік, кілометрів за 4, лежало інше, напівпокинуте. Казали, що в ньому залишилося всього душ 10. Самі старі. Ми ввалили ліс, бурили свердловини і забивали палі. Окрім нас, студентів, у бригаді працювало лише 2 з місцевих – Сашко Геслинг і Мітяй – бурильник. Іноді навідувався виконроб – Серега. Також молодий ще чоловік, судячи із зовнішнього вигляду, собі на умі. Він непогано знав ці місця, оскільки раніше тут працював. До того, як прокладати електролінію вздовж майбутньої дороги, РСУ мало об'єкт у тому самому загниваючому селі, де монтували деякі споруди. Спати доводилося в наметах, їсти готували на вогнищі. Комарі серед білого дня літали просто жахливі. Місцеві називали їх паути. Ми безперервно поливали себе детою та одеколоном гвоздика, але це мало допомагало. Увечері від зграї летючих вурдалаків не було взагалі ніякого спасу. До того ж у день немилосердно пекло сонце, а вночі доводилося залазити під ковдру мали не в чоботях та куфайці. Коли ж о 6:30 ми вилазили з наметів, на траві лежала біла паморозь. Словом, тим, хто залишився в РСУ, жилося легше. Та існувала одна, найголовніша причина, яка примусила мене покинути кімнату гуртожитку і випхатися в цей дикий сибірський рай. У ті часи я марив подорожами. Мріяв побувати скрізь – в азійських пустелях, африканських саванах, американських каньйонах. А в часи вільні від мандрів уявляв, як лежу на дивані в квартирі, обставленій найрізноманітнішими сувенірами, привезеними з різних країн світу. Маски та пір'я африканських дикунів, китовий вус із льодовитого океану, списи австралійських аборигенів і таке інше. Звичайно, я усвідомлював, що ці мрії з розряду тих, що не збуваються ніколи. Але разом з тим завжди намагався зробити принаймні щось для хоча б часткового їх здійснення. Так поступово в мене з'явилися узбецькі сувеніри, які цілком могли б зійти за аналогічні з Ірану або Пакистану. Кілька цікавих морських раковин та дещо інше. Тому, збираючись до будзагону по заробіток, я мав ще одну, нехай другорядну, мету. Начитаний про стародавні традиції корінного населення Сибіру, я сподівався привезти кілька незвичайних сувенірів. Але в місця по-справжньому дикі нам потрапити не вдалося. І я заспокоївся. Одного разу наша бригада зіткнулася з несподіваною проблемою. Довелося виконувати деякі роботи, але водій, що привіз бетонний розчин з РСУ, забув кинути до кузова заготовлені для опалубки дошки. Скинувши бетон, він поїхав. А ми спам'яталися лише тоді, коли повернувся з іншої дільниці Сашко. «Ну ви, йобть, черепа!» – горлав він. «Чим тя в інституті вчать думати? Ну куди ж ти бетон литимеш, якщо дощок нема? Він же за ніч застигне. Завтра з зубами будете гризти!» Покричавши, Сашко Геслинг заспокоївся, і ми задумалися, що ж робити. Загрожував вимушений простій. Потрібно було всього 2-3, але рівні гебльовані дошки. «Та хай он збігають у Гачилівку», – обізвався з кабіни бурильник Мітяй. «Мішка-шаман зробить за пляшку». Гачилівкою називалося те саме покинуте село. Як розповів Сашко, в ньому залишилося чоловік 7-8 старих та отой згаданий Мітяєм Мішка-шаман. Колись там була ферма, пилорама і багато чого іншого.
Але сталося так, що помаленьку пороз'їжджалися люди. Колгосп припинив працювати, і життя в селі затихло. РСУ розібрало і вивезло пилораму та кілька панельних будівель, залишивши тільки дерев'яні корівники, які з часом розвалилися самі. Тепер усе позаростало бур'янами вище голови. Той, про кого йшлося, жив окремо на краю села. Якимось дивом біля його хати у великому дерев'яному колгоспному сараї збереглася циркулярка, яка, за словами Мітяя, інколи працювала, якщо комусь із селян було щось треба. «А чому Мішка шаман?» – запитав я. «А прийдеш, побачиш», – відповів Сашко. «Шаман, він і є шаман. Дурик, словом. Чаклуном себе вважає, а так – звичайний алкаш». «Ах, чорний пес за ним ходить», – позіхаючи та розвалюючись на траві, з якимось, як мені тоді здалося, сарказмом, недбало кинув Мітяй. І ось, напевно, від цієї нуді в моїй голові почали бродити дурні думки. Знову про сувеніри з тайги. З'явилася ідея, що непогано було б познайомитися з отим шаманом. І, можливо, за пляшку щось узяти в нього таке, я навіть до пуття не знав, що. Нехай який там фальшивий шаман та атрибутику якусь повинен би мати. Я навмисне зіпсував дошку від опалубки – і несказанно зрадів, коли Сашко Геслинг безапеляційно заявив мені: «Ну ти череп, йоптьфтю! У тебе руки звідки ростуть, а? От сам зіпсував, сам ідуй у село. Дивися, лиш не заблудись у трьох соснах, охотнічек». Полювання було нашим із ним спільним захопленням. Але якщо на початку знайомства ми із задоволенням обговорювали цю тему, то тепер Сашко ніколи не обминав можливості поглузувати з мене і щодо цього. Пропустивши цей заштрик повз вуха і вислухавши ще раз настанови про маршрут, я вирушив у подорож. Спочатку все було гаразд. Я легко впізнавав орієнтири, про які мені розповідали, і впевнено прямував до тієї гачилівки. А далі сталося те, що й мало статися. Мене покарали за самовпевненість. Я заблудився. Довелося зупинитися і спробувати заново зорієнтуватися. Покинути село повинно було бути десь тут. Я не міг відхилитися дуже далеко. Трохи поблукавши, я нарешті вийшов на поле, дуже поросле бур'янами. Праворуч же починався досить крутий підйом, а на горі виднілася якась напіврозвалена споруда. Дах зовсім зруйнувався, а стіна здавалася такою довгою, що ховалася за обрієм. Не інакше – ферма. Отже, я вийшов на інший кінець гачелівки. Доводилося йти через село. Пригадалася розповідь Мітяя про розвалені колодязі, такі глибокі, що годі й думати вилізти без допомоги. Від однієї згадки про це стало якось не по собі. Але обходити село полем не хотілося. Та на підйомі мене чекали нові труднощі. Тут росла якась дивна, довга, густа та м'яка трава, під якою не знати, де взялося гостре каміння. А йти виявилося вкрай незручно. Обрисів каміння під травою практично не було видно, і доводилося ступати всліпу. Час від часу нога зіслизала, і я ризикував дістати травму. А одного разу таки зашпортався і полетів на землю, обдерши об камінь руку та коліно. Довелося з пересердя вилаятися. Нарешті метрів за 300 до ферми прикре каміння скінчилося, і я увійшов у гачилівку. Від села залишилася тільки назва.
непролазні хащі, будяки та кропива вище голови. Варто було б обійти його полем. Та ось знайшлася стежка, і я пішов нею вглиб хащів. Іноді крізь кущі проглядав якийсь фрагмент дерев'яної стіни або ріг розваленої хати. Не зустрівши жодного з гачелівських могикан, якимось дивом я вийшов на інший край села, де й побачив досить шкарадну будову з почорнілих дощок, а поруч таку саму чорну перекошену дерев'яну хату. Здавалося, вона збиралася вгрузнути вікнами у саму землю. Двері до сараю були розчинені, а сам господар сидів із заплющеними очима на купі дощок, притулившись спиною і потилицею до стіни. Він виявився набагато старшим, ніж я очікував. Лише тотальна простота, яка царювала в тутешньому суспільстві, дозволяла Сашку Геслінгу або Мітяю звати його Мішкою і звертатися на «ти». Його худе та зморшкувате темне обличчя густо позаростало щетиною, такою нерівною, що було зрозуміло, бритвою цей чаклун не користується, а, напевно, чикрижить ножицями, коли відросте. Посередині споруди стояла циркулярка, а під іншою стіною – кривий стіл, на якому лежав перекинутий гранчак. Відкрита банка консервів, ніж та кусень хліба. На підлозі біля столу валялася порожня пляшка. Я навмисно рипнув дверима, але господар не думав розплющувати очей. Довелося постукати. Нарешті його очі розплющилися. Одне виявилося вужчим за інше. «Добрий день!» – привітався я. «Добрий на тому світі буде!» «А поки що такий, як є», – відповів він. «Мене тут прислав Сашко Геслінг», – сказав я, не знаючи, як інакше підтримувати розмову. «Одну дошку потрібно погеблювати до опалубки». «А пляшку передав?» – швидко запитав він. «Звичайно». Я витяг з кишені чвертку, яка дивом не побилася, коли я падав. «А, так би і відразу!» Не підводячись, він зробив жест рукою, взяв простягнуту чвертку і випив до половини просто з горла, при цьому ніяких гримас типу «ху, яка бредота!» Напевно, це була для нього друга вода. Відригнувши, чаклун подивився на мене і спитав: «Ну, так що там тобі вистругати в юнош, а?» «Дошку», – сказав я, – «одну». «Ну, таку, як минулого разу». Настрій зіпсувався. Стало очевидно, що я марно накоїв стільки дурниць. А тепер ще й мусив проробити зворотний шлях, несучи на собі чималу дощину. «Якби я пам'ятав, кому яку дошку стругав, то робив би бухгалтером у банку». Дід Мішка скорчив таку дурну гримасу, що стало аж бридко. Потім він ще поламався. А що, як деревина з його запасів варто була і півлітра принести? Ну, і почав вибирати дошку. Напевно, він устиг уже не один раз залитися, бо хитався на ногах і постійно щось буркотів. «Пробачте», – наважився я, – «а чого вас шаманом називають?» Він подивився на мене, наче на дурного, і почав доводити, що вміє передбачати погоду, знає, де які гриби ростуть і таке інше. Хоча я йому і не збирався заперечувати. Він мало не бив себе у груди. Це було жахливе видовище. Він хитався з боку на бік
і тримався лише за дошку, яку сам же і вів у циркулярку. Мотор був потужним, пилка великою. Я скочив на ноги, коли побачив, що дід суне просто на пилку. Та мого крику він не чув, а схопити і відтягти його я боявся. Та, напевно, цього шамана охороняли його духи. Дід Мішка щасливо минув кілька разів жахливий диск, який трощив деревину, і кинув дошку на підлогу. «І не боїтеся ви так?» – запитав я, ще перебуваючи під враженням щойно побаченого. «Я? Боюся?» Мішка-шаман знову почав дерти на собі сорочку. «Ти сказав, боюсь? Паря, запам'ятай, я взагалі нічого не боюсь. А чого мені ще боятися? Та за мною пес чорний ходить. Ти б його бачив. І де ж ваш пес?» – недовірливо запитав я. «Чого вас не охороняє? Напевно, зайців побіганяти?» Я пошкодував, що сказав це. Зараз старий розійдеться і буде ще півгодини мені доводити. Але він раптово замовк. У погляді, який зустрівся з моїм, було щось жахливе. «Диви, щоб він тебе не почав ганяти!» Розмови набирали неприємних ноток. Старий допився до ручки, і хто значить, не заманеться йому і насправді нацькувати на мене свого пса, коли той об'явиться. Від таких усього можна очікувати. А дід, не звертаючи на мене уваги, пішов до хати і застряг там. Почекавши хвилин зо п'ять, я рушив за ним. Чаклун спав, закинувши голову і роззявивши рота. У хатинці царювали злидні й безлад. Все розкидано. Старий металевий посуд, жахливий перегар. Картину доповнювала широко роззявлена, наче паща, дерев'яна ляда погреба у кутку. Вона ніби чекала, коли він, хитаючись, нарешті биркицнеться туди, щоб більше не вилізти. «Цікаво, чи глибоко?» – подумав я. Але потім мені стало байдуже. Якщо йому однаково, то що мені до того? Стало зрозуміло, що у таких шаманів сувенірами не розживешся. «Ну, а хто ж буде дошку закінчувати?» – запитав я. А здавалося, він відрубався, але, миттєво розплющивши очі, примирливо сказав. «Щас! Посплю чуток! Зроблю!» І знову занурився в сон. Відчуваючи, що мені доведеться ще й розмовляти із Сашком Геслингом про недогибльовану дошку, я сплюнув і вийшов з халупи. Я не знав, що робити далі. Потинявся перед хатою, потім обійшов її кругом. Ставало нудно. Не дай Боже, приплететься дідів пес. Ще таких пригод мені бракувало. Знайшовши підходящу дровиняку для захисту від пса, я витяг з кишені складеного ножа і почав підстругувати її ручку, щоб зручніше було тримати. Ну, щастя, часу було вдосталь. Ручка вийшла гарна. Дід Мішка прокидатися не поспішав, а ніж у руці сам наштовхнув мене на нову ідею. Недовго думаючи, я підійшов до краю хати, складеної з грубих деревин, і зробив те, чого на свій подив досі ще не встиг зробити. І це приїхавши за стільки кілометрів. Працювати довелося з півгодини. Коли я відійшов, на одній з колод красувався глибоко та з душею вирізаний банальний напис. Тут був Юра. Більше чекати я не зміг. Дошка валялася непогибльована, але принаймні обрізана з боків і досить рівна. «Піде й така», – вирішив я. Насувався вечір, а шлях був не такий простий. Я взяв дошку і збирався вийти. Але раптом побачив щось у кутку на підлозі. То був чорний камінчик, схожий на кремінь.
але весь гладенький, без гострих країв, якоїсь дивної, неправильної форми. Ось тобі сувенір. Цікаво, а що робив з ним дід? Камінь важив не менше, як кілограм. Я поклав його до кишені і вийшов з цієї поважної установи. Щоправда, в мені щось ворухнулося, ніби сумніви. Чи варто брати щось звідси без дозволу? Але ж це просто камінь. Дід собі ще сотню таких знайде. Іти я вирішив тим самим шляхом, яким прибув сюди. Ну, звичайно, так було довше, але не хотілося знову блукати. І я не сумнівався, що дістануся без пригод. Продиратися з дошкою поміж кущами виявилося вкрай незручно. Але невдовзі, проклинаючи свої безглузді забаганки, я таки дістався до краю села. Попереду було ще одне випробування. Оте поле з гострим камінням. І ось несподівано я побачив таке, від чого настрій мій зовсім занепав. За обрію насувалася страшна чорна хмара. Вона вмить закрила півнеба. Я додав ходу, та на клятому полі це ніяк не вдавалося. Дошка заважала тримати рівновагу. Камінь у кишені стягував штани донизу і бив по коліні. А хмара вже висіла просто над головою, і в повітрі завис той неповторний запах. Не те, що дощу, а скоріше бурі. Стало майже темно. Я знову зашпортався за камінь і відразу відчув інший, той, що відтягував кишеню. Цікаво, що ж то за каміння серед чистого поля, подумав я. Звідки воно взялося? Я, однак, мав зараз змокнути під страшним дощем. Цікавість взяла гору, і я почав розгрібати довгу сплутану траву. Сильно болів здертий лікоть. Нарешті я дістався до каменюки. Вона була жовтувато. Напевно, їх скидали тут не один десяток років. Можливо, вони лежали тут кілька шарів. І зараз я стояв на них. А годину тому я впав і обдер руку об одну з таких костомах. Я підхопив дошку і подався до лісу. І раптом, просто над головою, небо розкололося яскравим павутинням блискавки, яка геть засліпила мене. А потім гуркнула так, що здавалося луснуть барабанні перетинки. Почалася гроза. Я височив серед поля, наче стовп. Тільки коли блиснуло вдруге, зрозумів небезпеку і упав до лілиць. Відразу в груди мені вп'явся ріг, а руки мимоволі щось намацали. Від цього в мені виникав якийсь бридкий абстрактний жах, що вимагав підхопитися і бігти звідси чим швидше і чим далі. Коли ж над головою блискало і гуркотіло, зовсім інакший, реальний жах примушував тискатися у ці порослі травою кістки і лежати тут, не підіймаючи голови. Нарешті линуло. Гроза відійшла кудись у бік, але злива й не думала вщухати. З мене текло. Дошка і трава з отим камінням під ногами зробилися слизькими, і я двічі впав, поки вибрався з цього страхітливого поля. Шлях до табору довелося долати практично у темряві. Зранку я відчував себе як побитий. Усе боліло. З'явився нежить. Наслідок прогулянки під дощем.
До того ж, ми майже по-справжньому побилися із Сашком Геселингом. Нас ледве розтягли. А наступного дня відбулося прощальне вогнище. До нас приїхав увесь будзагін. Ті, що працювали в РСУ. Тут, серед лісу, розклали здоровезне багаття. Вогонь був метрів зо 5 заввишки. Приїхав сам Геслинг. І хтось з його заступників. Привезли гроші. Ніколи досі не доводилося мені бачити живцем повний дипломат грошей. Пачками, так як показують у кіно, коли грабують банк. Усім видали зароблене. Було що і поїсти, і випити, і сказати. Навіть вчорашня сварка забулася, і на поганий настрій ніхто не скаржився. І ось коли я був з друзями біля одного з наметів і про щось розмовляв, несподівано побачив того, з ким найменше зараз хотів би зустрітися. Поруч з обома Геслингами стояв власною персоною тутешній чаклун. Як завжди, він ледь похитувався і говорив щось до Сашка. Мені здалося, що молодший Геслинг шукає когось очима. Може, мене? А що як той злощасний камінь, якого я прихопив, усе-таки амулет? Що як Мішка-шаман прийшов сюди його шукати, згадавши, що він зник саме після мого візиту? Я відчув себе вкрай незручно. А де, до речі, той камінь? Він лежав у кишені мого рюкзака, куди я і поклав його, пакуючись у дорогу. А що як зараз цей алкаш влаштує розбори і почнуться пошуки? А можливо, я просто забивав собі дурним голову і старий нікчема приперся, розраховуючи випити на дурняка? Ну, хай там як... Ще раз пошкодувавши, що свого часу спокусився на цю каменюку, я непомітно пробрався до намету, витяг камінь з рюкзака і, сховавшись у вагончику, ліг спати. Там уже лежали штабелями ті, хто перебрав. Було тепло і тісно. Знайшов вільне місце і швидко заснув. Я так і не викинув каменя, напевно, через власну впертість. Зранку, коли ми прокинулися... Не було вже нікого з чужих. Незабаром прийшов автобус. І за кілька годин старенький Ан-24 підняв нас у повітря. Усе це відбулося 14 років тому. Ніколи б не подумав, що ці події зможу пригадати так яскраво і чітко, наче все було з місяць тому і... що відтворювати їх у пам'яті виявиться так важко. Хоча це й не дивно. А згадувати довелося якось шкереберть. Лише за одним випадково зроненим висловом діда-алкоголіка про пса, що ходить за ним, я мав пригадати події майже 15-річної давнини. Але моя інтуїція криком кричала, що ось тут-то, як кажуть, пес і заритий. Невесела тавтологія. Річ якраз у тому, що ніякого пса біля діда Мішки я не бачив. Ні тоді, коли був у Гачилівці, ні тоді, коли він приходив до нас на вогнище. І мені ще раз чітко пригадалася інтонація, з якою Мішка-шаман промовив ці слова. Я тоді зрозумів їх так, що немає чого йому боятися, бо його пес за ним ходить, тобто охороняє. Насправді ж, вислів цей, тепер ставало очевидно, треба розуміти інакше. Тому, за ким ходить чорний пес, немає вже чого боятися. Точніше, ще чогось, оскільки вистачає і цього. Ну чого можу боятися я, принаймні з тих банальних речей, яких належить жахатися нормальній людині? Та нічого. Можливо, кілька місяців тому я б міг боятися, що мене переїде машина, або впаде цеглина на голову, або перестрінуть п'яні покидьки з ножем. А зараз я чітко усвідомлював, що не боюся цього.
адже за мною ходив він, щодня невблаганно скорочуючи відстань, заганяючи мене, наче жертву, в глухий кут. Він сам весь жах. Саме це й хотів сказати Мішка-шаман, коли пхав дошку в циркулярку, ледве стоячи на ногах. Хіба ж міг він боятися такої дурниці, як пилка? Переді мною, наче живе, спливло його худе, зморщене темне обличчя.